У Чернівцях патрульні виявили наркотики у двох чоловіків, які прогулювались містом на парковому проїзді. Правоохоронці виявили у 24-річного чоловіка зіп-пакет з ймовірно наркотичною речовиною. З наркотиками розгулював і 26-річний чоловік по вулиці Гончарова. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили пляшечку з білим порошком. Правоохоронці нагадують про роботу чат-боту Drug Hunters у месенджері Telegram, де можна повідомити про закладчика.